Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні говоримо на актуальні теми життя Кіровоградщини з головною санітарною лікаркою області Надією Оперчук. Пані Надія, вітаю вас. Вітаю. Завжди раді бачити вас у нашій студії, але дуже часто говоримо про якісь такі не дуже радісні події. Розпочну з основного, найбільш актуального. Стан водойм на Кіровоградщині. Почалось літо, чимало кропивничан, жителів області намагаються знайти місця відпочинку поближче, да, до місць свого проживання. Як у нас справи з нашими водоймами? Так, це дуже актуальне питання, враховуючи те, що ми всі з вами живемо в період воєнного стану, в період таких загроз, викликів, тому що сьогодні всі пов'язані з цим життям, і ми знаємо, і ми завжди насторожі, що можуть бути виклики різної природи, як хімічного забруднення, як біологічного, бактеріологічного, радіаційного, радіологічного, будь-яких викликів. Тому ми, на жаль, живемо в такий період, хочемо якнайшвидше нашої перемоги і миру, але ми повинні все зробити для того, щоб і життя наших громадян, і тим більше відпочинок були безпечні. Це надзвичайно актуальне питання, так як мешканці нашої області, на жаль, сьогодні обмежені з відпочинком біля моря, з виїздом за кордон і так далі. Тому вони хочуть відпочивати, дітки хочуть відпочивати, і наш центр контролю і профілактики хвороб. Ми кожного року проводимо моніторинг і контролюємо стан води, якість води саме у місцях масового відпочинку людей, там, де люди можуть купатися, відпочивати, і обов'язково ми говоримо про стан як через засоби масової інформації, дякую вам, так і сповіщаємо органи влади і місцевого самоврядування про те конкретно, яка водойма, в якому стані, якщо ми говоримо про бактеріологічне забруднення. Сьогодні великий ризик, тому що ми і на слуху, і на часі всі говорять сьогодні про холеру. Так як ми знаємо, що на півдні України, на сході України і на тимчасово окупованих територіях склалася значна і складна підситуація і санітарний стан, антисанітарія повністю на тих тимчасово окупованих територіях, у людей обмежений доступ до води, в тому числі до питної, порушуються всі можливі протиепідемічні норми і санітарні правила, порушується каналізування, очистка населених пунктів. І враховуючи таке, ми повинні бути насторожі, щоб не допустити завезення, занесення на територію Кіровоградщини будь-яких збудників, і якщо вони навіть з'являться, щоб ми змогли своєчасно включити систему реагування, ліквідувати і не допустити розповсюдження. Що стосується наших водойм, то кожного року наші епідеміологи, бактеріологи проводять і лабораторні дослідження всіх водойм на території нашої області, там, де люди можуть відпочивати. І в цьому році ми вже два рази зробили таке дослідження з періодичністю 7-10 днів. І маємо, на жаль, не втішні результати. Якщо ми говоримо про місто Кропивницький, то ми обстежили і дослідили воду на Новомиколаївському пляжі, на Ковалівському і в Міському саду, то, на жаль, вміст кишкової палички перевищив 2 і більше разів. Що стосується по територіях області, то на останні дослідження ми провели і маємо такий незадовільний результат. Місто Олександрія – це пляж, дитячий пляж у парку імені Тараса Григоровича Шевченка в Олександрії, де перевищення вмісту кишкової палички в 1,8 разів. Звичайно, ми повідомили про це органи влади, місцевого самоврядування, для того, щоб попередити населення і через свій сайт, через засоби масової інформації, а також, щоб встановили таблички попереджувальні, що заборонено купатися. Якщо ми говоримо про холерний вібріон, то ми також провели дослідження на наявність холерного вібріону на усіх адміністративних територіях. Сьогодні хочу сказати, що холерний вібріон на території Кіровоградської області не виявлений, але ми будемо і далі проводити такі дослідження періодично, регулярно. Якщо треба буде потреба, то за заявками місцевих голів територіальних громад ми будемо це проводити поза графіком. Коли це треба, ми будемо проводити. Сьогодні лабораторії, всі лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб, вони працюють в значному режимі. І якщо стосується холери, яка віднесена до особливо небезпечних інфекцій, ми впровадили
такий сучасний метод дослідження. Ми сьогодні проводимо дослідження на холеру методом полімеразно-ланцюгової реакції, ПЛР. Раніше ПЛР ми проводили лише на ковід. Що це дає змогу? Ми маємо на сьогодні європейські тест-системи австрійського виробника. Вони сучасні, вони мають всі відповідні сертифікати. Якщо раніше дослідження на холеру класичним бактеріологічним методом в усій Україні тривало від 3 до 5 днів, потрібно було чекати результати дослідження чи то води, чи біологічного зразка від людини з кишковою інфекцією, чи, не дай Боже, з підозрою на холеру, 3-5 днів потрібно було чекати результати. То сьогодні завдяки методу полімеразно-ланцюгової реакції ПЛР ми такий результат будемо мати до 6 годин. Через 6 годин буде результат. Що це дає? Це дуже важливо, перш за все, для пацієнта, тому що максимум через 6 годин він буде знати результат, який в нього діагноз. Це надзвичайно важливо для лікаря, щоб уже через 6 годин призначити спеціальне, адекватне лікування саме для цього пацієнта. І саме головне, це важливо для того, щоб, якщо це буде холера, то запустити своєчасно всю систему реагування для того, щоб локалізувати, попередити розповсюдження і ліквідувати цей осередок. Сьогодні в Кіровоградській області на позачерговій комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій уже прийнятий комплексний план, не підписаний начальником обласної військової адміністрації Андрієм Павловичем Райковичем, по профілактичним заходам, якраз щодо попередження розповсюдження холери на території Кіровоградської області. Він обов'язковий для виконання для всіх, хто проживає і працює на Кіровоградщині. І ми дуже сподіваємося, що ми упередимо такі випадки, якщо вони будуть. Ми сьогодні лабораторна мережа, епідеміологи, заклади охорони здоров'я готові і реагувати, якщо це буде потрібно, і підготовлені, визначені навіть стаціонари, які будуть приймати хворих з підозрою на холеру. Це інфекційна лікарня Центральної міської лікарні в місті Кропивницькому і інфекційне відділення у обласній лікарні. Так що ми хочемо сказати, і ще хочу додати, якщо ми вже говоримо про холеру, що останні випадки холери в Кіровоградській області, вони були в 1994-1995 роках. Це були завезені з півдня країни випадки, завезені випадки холери на території Кіровоградщини. Їх вдалося локалізувати, не допустити розповсюдження. Їх було 2 випадки, а такий резонансний спалах останні холери був якраз в Маріуполі у 2011 році, коли захворіло багато людей. І в 2018 році був один єдиний випадок в Запорізькій області, це у Бердянську, також був випадок холери. Тому кожного року заклади охорони здоров'я на усіх адміністративних територіях, вони готуються, оновлюють свої знання, запасаються дезінфекційними засобами, медикаментами, тому що холера – це особливо небезпечна інфекція, яка дуже швидко приводить до зневоднення організму, і якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою, то навіть за декілька годин холера може вбити пацієнта. Передається вона через забруднену воду, через забруднені холерним вібріоном продукти харчування. І однаково вражає як дорослих, так і дітей. Це надзвичайно особливо небезпечна карантинна інфекція. Тому попереджуваний, значить, так, це буде добре. Це дуже добре, що ми і маємо досвід, і можемо якось попередити спалахи холери, але є нове відносно для нас захворювання, з яким ми, на щастя, не стикались. Це мав'яча віспа, яка вже є в Європі, навіть у Польщі сусідні зареєстровані випадки. Ну, наскільки я знаю, зараз кордон з Польщею у нас досить умовний, дуже багато українців повертається з Польщі. Скажіть, будь ласка, чи є якісь превентивні заходи у цьому напрямку, і чи можемо бути спокійними? Так, віспа мавп, про яку ми почули, так, медики то знають, що таке захворювання, і воно також віднесене до особливо небезпечних інфекцій. А про віспу мавп ми всі почули на початку травня. 3 травня перший випадок віспи мавп був зареєстрований у Лондоні, Великобританії. І для Європи це було
незвична, тому що віспамап до даного часу реєструвалася в африканських країнах, коли безпосередньо люди мали контакт із приматами мавпами, які хворіли на цю віспу мавп, або з гризунами, або поїдали їх м'ясо і могли так заразитися віспою мавп. Найбільший такий шлях передачі і найважливіший, тобто, як ми кажемо, основний, це контакт із хворим на віспу мавп, твариною чи гризунами і так далі. Але є і вторинний шлях передачі, це вже від хворої людини також можна заразитися віспою мавп, це якраз повітряно-крапельним шляхом або контактуючи із біологічними рідинами хворої людини. Тому, звичайно, ця віспа мавп, вона насторожує всіх. І от 10 червня Міністерство охорони здоров'я Польщі також повідомило про офіційне підтвердження першого випадку віспи мавп якраз у Польщі. Що для цього ми повинні робити? Ну, звичайно, ми із Міністерства охорони здоров'я, медичні працівники, отримали алгоритм дії. Хоча я хочу сказати, для медичних працівників, хто з цим працює кожного дня, кожного року, особливо в літній період, ми готуємося до особливо небезпечних інфекцій, тому що сьогодні не виключається завезення на територію України, на територію Кіровоградщини, враховуючи такий великий поток міграції. Ми знаємо, що через Кіровоградщину вже прийшло більше, ніж 150 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Більше 80 тисяч залишилося тут на проживання, чи тимчасове, чи, можливо, постійне. І ми не виключаємо завезення і занесення з інших регіонів нашої країни на Кіровоградщину. Не лише там особливо небезпечні інфекції. Ми не говоримо сьогодні, що 100% буде спалах чи епідемія, але ми не виключаємо можливості, що може бути занесення на територію області будь-яких інфекційних захворювань. Що стосується віспи мавп, то ми також готуємося до такої, якщо потрібно буде, зустрічі, тому що Міністерство охорони здоров'я не виключає реєстрацію таких випадків, враховуючи міграцію і відкриті кордони із Європою сьогодні. Що стосується діагностики, то додаткових на сьогодні обстежень людей є, і підозр на віспу мавп офіційно в Україні не зареєстровано, не було таких звернень. Якщо це таке, не дай Боже, буде, ми сьогодні готові. Ми маємо на території області, єдину в області, лабораторію особливо небезпечних інфекцій, яка теоретично повністю підготовлена, має алгоритм дій. Ми для закладів охорони здоров'я області вже розіслали інструктивні матеріали, що такі випадки, підозри будуть, як правильно відбирати матеріал для лабораторного дослідження, як правильно їх доставляти для того, щоб зберегти цей біологічний матеріал для правильного і своєчасного дослідження. І так само сьогодні ми очікуємо, що спочатку це була така інструктивної такої інформації, що якщо будуть такі випадки на територіях області, то ми будемо цей матеріал правильно доставляти і швидко доставляти в Національну референс-лабораторію. Сьогодні ми очікуємо в кожну область надходження спеціальних тест-систем, які також за допомогою ПЛР-діагностики будуть діагностувати, якщо це буде потрібно, на віспу мавп. Ще хочу сказати, що віспа мавп, вона по клініці нагадує ті всі симптоми, які в минулому люди хворіли на натуральну віспу. Але це єдина така компанія, яка вакцинальна, яка принесла грандіозний успіх проти натуральної віспи. Тоді була суцільна імунізація. В усьому світі проводили Всесвітня організація охорони здоров'я проводила щеплення проти натуральної віспи. Всім проводилося щеплення. І натуральну віспу подолали. І з 1980 року щеплення проти натуральної віспи вже не проводять. І от ті люди, сьогодні є така інформація, які були щеплені проти натуральної віспи, вони мають захисний імунітет і від віспи мавп. Ну, це така дуже добра інформація, трішки для нас екзотична, будемо сподіватися, що вона нам і не знадобиться, але так, поінформований, значить озброєний. Так. І щодо інформації вже більш такої приземленої до нас, для нас звичної влітку, це кліщі. Бачу в новинах, що зараз, напевно, і через те, що люди більше відпочивають так на свіжому повітрі, почастішили випадки, коли знаходять інфікованих кліщів. Розкажіть, будь ласка, де саме їх найчастіше виявляють, де себе краще поводити обережно і як саме себе варто поводити? Так, що стосується інфікованості, виявлення інфікованих кліщів і захворювання на хворобу Лайму, які викликають інфіковані бореліями, це збудник, бореліоз, цю хворобу
здобуваємо. То ми кожного року в літній період, починаючи весняно-літній, осінній період, кожного року з березня місяця і по листопад, враховуючи потепління нашого кліматичних наших умов, ми проводимо постійний, називається зооентомологічний моніторинг за усіма зеленими насадженнями, де можуть бути кліщі. Наші підрозділи на кожній території збираються кліщі, доставляють в ту ж саму лабораторію особливо небезпечної інфекції, яка єдина в області проводить такі дослідження на інфікованість кліщів, і ми виявляємо ці збудники. Хочу сказати, що не всі кліщі в природі є інфікованими. Такі два великі піки активності в природі кліщів – це якраз приходиться на квітень-травень, але враховуючи, що весна у нас сьогодні в цьому році була прохолодна і трохи затяглося, ми зараз відмічаємо пік активності кліщів. І другий пік активності кліщів, він буде у вересні, на початку жовтня. Кліщі нападають на людину в будь-який час доби, і коли людина відпочиває на природі, вони присмоктуються, кусають людину і знаходяться, п'ють кров людську, так сказати. І вже доведено, що якщо навіть інфікований кліщ присмоктався до людини і перебував на тілі людини до одної доби, його зразу видалили, то ризик інфікування буде мінімальним. Але якщо кліщ на людині перебував до трьох діб, то ризик інфікування захворювання на лаймбореліоз буде максимальним, він наближається до 100%. Тому ми в першу чергу рекомендуємо людям, виходячи на природу, захищати відкриті ділянки тіла одягом, тому щоб і проводити через кожні 2 години, або сам огляд на наявність кліщів, або огляд один одного на наявність тих кліщів. Чому це потрібно так робити? Тому що в період укусу кліща, він, цей укус для людини майже невідчутний. Отак природа створила, що кліщ під час укусу разом з слинею виділяє таку анестезуючу рідину, яка міститься в слині кліща, і укус майже безболісним. І часто люди навіть не відмічають, що їх укусив кліщ, і знаходять на своєму тілі кліща через 2-3 доби, коли кліщ, напившись крові, він збільшується в 10, а то й більше разів, і просто його видно. У місці укуса кліща через одну добу, дві, а в кого через 3 доби, з'являється почервоніння, припухлість, тому що і цього кліща видно. І його треба в асептичних умовах з усіма правилами видалити і доставити в лабораторію на дослідження. Чому це важливо? Тому що якщо кліщ інфікований, людина ще не захворіла, але знає, що на її тілі перебував інфікований кліщ, проводиться зразу превентивне лікування антибіотиками за призначенням лікаря, і цим самим ми не допускаємо розвитку захворювання. А вже коли людина захворіла, несвоєчасно звернулася за медичною допомогою, тоді вражаються всі органи і системи, суглоби, шкіра, серцево-судинна система, нервова система. Якщо навіть не лікувати такого, переходить в хронічну форму, то навіть приводить до інвалідизації. Тому ми кожного року досліджуємо ці кліщі. Люди, яким видаляють кліщі в закладах охорони здоров'я, вони нам доставляють ці кліщі, люди самі доставляють кліщі. І ви правильно дійсно сказали, що в цьому році звернення із укусами кліщів набагато збільшилося. Мабуть, це в зв'язку з тим, що люди обмежені в подорожах, відпочинку, і вони відпочивають тут у нас, і часто не дотримуються правил безпеки при відпочинку. В цьому році ми вже зареєстрували лише 223 офіційних звернення в заклади охорони здоров'я саме з приводу присмоктування кліщів, коли в минулому році, наприклад, за увесь рік їх було лише 430. Тобто більше половини. І навіть з території наші фахівці зібрали, доставили в лабораторію уже лише в цьому році 510 кліщів. І їх дослідили, коли за увесь минулий рік їх було 900. Тобто активність кліщів збільшилася і звернення збільшилося. Що стосується інфікованості, багато інфікованих кліщів у нас, тої частка велика, це 19,4, майже 20% всіх кліщів, які досліджуються, вони інфіковані. Ми обов'язково провели дослідження на території Кропивницького, у нас тих адміністративних територіях. Сьогодні заражені інфікованими кліщами такі території у місті Кропивницькому. Ми знаємо, я можу їх називати, ці території. Але ми потім проводили повторний
так сказати, збір кліщів, перевірку, то я хочу подякувати органам влади місцевого самоврядування, що скрізь є таблички, попереджувальні таблички, які забороняють і попереджують людей, що увага кліщі. Це говорить про те, що реакція є, треба, щоб була реакція і у людей. Якщо ми говоримо про те, що треба захищати одяг, проводити самоогляд, використовувати репеленти, це такі аптечні препарати, які треба опилювати, чи вони можуть бути у вигляді аерозолів, або у вигляді мазей. Обов'язково треба кремів дотримуватися інструкції виробника. Якщо на природі з людьми була там домашня тваринка, чи кіт, чи собака, обов'язково при запуску її в помешкання, в квартиру, треба обов'язково також її оглядати, тому що в нас і в минулому році були такі випадки, коли людина, кліщ був на собаці, і вони знайшли, принесли в лабораторію, і якраз він був інфікований, тому що потім із тварини кліщ може переповзати і на людину. І обов'язково, якщо на природі були там килимки, сумки, їх також треба одяг, після того, як побували на природі, треба його ретельно витрушувати, прати і гладити їх, просувати гарячим високою температурою для того, щоб не допустити уже в помешканні розповсюдження цього кліща, так, розповзання і все. Пані Надія, дякую вам. Дуже важливу роботу робите, але розумію, що і самі кропивничани, так і жителі області мають бути дуже уважними. Так. І допомагати вам в цьому плані, щоб не допустити таких от складних випадків. Дякую вам. Нашим глядачам хочу побажати здоров'я, залишатись уважними до себе і своїх близьких. Залишайтесь з нами, продовжуйте дивитись наш інформаційний марафон. До зустрічі!